Вулицями Хмельницького прийшла хода трьох царів. Попереду Віфлеємська зірка, на брижці Гаспар, Мельхіор та Балтазар. Із різдвяною колядою християни рушають від центру міста до церкви Христа Царя Всесвіту. Леон Дубравський, єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії, озвучує основну ідею ходи. Ця хода має таке значення трохи об'єднуюче. Ця зоря привела трьох королів до вертепу. Пройти святковою ходою запрошували християн всіх церков та конфесій. Усе заради примирення і об'єднання, запевняє організатор різдвяного дійства отець Анатолій Білоус, настоятель Римо-католицької церкви Христа Короля Всесвіту. Найбільше те, що ми сьогодні очікуємо і просимо Господа Бога, це, звичайно, миру, припинення війни на сході України. І тому сьогодні, за прикладом трьох царів, які віднайшли цю мудрість, віднайшли це життя, віднайшли цю надію в особі Ісуса Христа, принесли йому, віддали свою честь, віддали свою славу, хочемо також ми, як український народ, йти вулицями нашого міста, звіщати цю радісну подію. Окрім прихожан різних християнських церков і їхніх конфесій, а також євангельських церков, долучитися до святкової ходи на честь народження Спасителя запросили і захисників України, а також дітей, батьків, дружин загиблих на війні атовців. Військовий капелан пан Андрій каже, навіть коли бійці вже повернулися додому, думками вони на східних рубежах. Тілом люди тут, а мозгами вони ще на війні, тому вони потребують допомоги і там, і тут. По-перше, духовно, душевно. Ну і матеріальність. Хода потрібна й тим, хто занепав духом, чия віра послабла та потребує зміцнення, каже єпископ ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський. Така хода ця трьох королів, вона ще раз і спонукає нас подивитись на своє життя, ще раз спонукає нас проаналізувати своє, ще раз, може, в когось прослабла віра, якось зміцнити свою віру. Ходу організовують вп'яте, і її лави щороку поповнюються новими людьми, стверджує один із перших учасників різдвяної ходи Іван Проворський. Ми тим тішимось, гордимось і з дуже великою радістю йдемо цією ходою. Завершилася хода трьох царів у церкві Христа Короля Всесвіту. Там духовенство відправило месу, на дітей чекали вертеп, лялькова вистава та солодкий стіл. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини, Поділля, Центр.